Всім привіт, ви на каналі Папаїсти, мене звати Михайло Лобовтрюк, і сьогодні ми готуємо ікру з синіми, ну типу з баклажанами. Поїхали! Баклажани і перець ми миємо, трошки олії і в духовку 180, десь на 30 хвилин. І робимо невеличкі дюрочки. Навіщо ми їх робимо, я не знаю, в Ютубі всі роблять, і я буду робити. Як мені підказують за кадром, ми робимо дюрочки, щоб вони не взірвалися, як ваші пукани, коли я називаю гречку грічкою. Вибухати! Боже, мене проклянуть. В духовку 180, десь 30 хвилин. Далі ми беремо наш чесник, Далі ми беремо цибулю, чистимо та шинкуємо. Далі нам треба томати. Якщо ви хочете, щоб ваша ікра була соковитіша, беріть більш вологі томати. Якщо ні, беріть звичайні. Ну і нарізаємо ми наші томати невеличкими шматочками. А ще нам треба буде чесник, його ми будемо пропускати на чеснокодавку. Друзі, давайте не забувати, що в країні йде війна і нам треба допомагати силам оборони нашої держави. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Ось наші овочі готові, тому давайте їх чистити і нарізати. До наших синів та солодкого перцю ми додаємо томати і цибулю. Тепер ми це все перекалапуцюємо, додаємо оливкову олію, сіль та перець і пробуємо на смак. Ну а далі що? Балансуємо по смаку і будемо накладати. Давайте куштувати. А якщо наші баклажани з солодким перцем приготувати на мангалі, буде просто пушка, я вам кажу. Ну так, теж дуже смачно. Ні, ну я так все з'їм. Дивіться, це дуже смачна ікра синіх. В мене прикол, я її їм з начос. Но так само ви її можете накладати просто на хліб. Буде теж дуже смачно. До речі, якщо ще щось хочете приготувати з синіми, то ось тут буде посилання гречка з баклажанами. Це теж було дуже смачно. Друзі, я буду продовжувати їсти. Ви пишіть в коментарі, що мені наступне приготувати. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!